нічого не болить, абсолютно. Просто ти відчуваєш тонус і все, задоволення, можна ще рожати. Сьогодні у нас дуже хороша, радісна новина. Від сьогодні ми започаткували безболісні пологи. До сьогоднішнього дня такі пологи проводилися лише в обласному перинатальному центрі і в місті Ковалі. Знаковим є те, що саме з пологів починається нова сторінка в медицині Нововолинська. Ой, я задоволена. Абсолютно. Ніяких криків, ніякого шоку, ніякого стресу для організму. Можна вставати і йти, просто йти. Відбулися пологи з епідуральною анестезією. Хочу взагалі сказати, що сучасні перинатальні технології вони передбачають демедикалізацію пологів, тобто мінімальні втручання під час пологів. Але сучасна медицина також пропонує жінкам і пологи абсолютно комфортні, пологи абсолютно без болю. Ця послуга передбачена пакетом нормальних пологів Національної служби здоров'я. Дуже багато жінок запитують, дуже багато жінок цікавляться тим, чи ми можемо забезпечити ці послуги. Ми можемо зараз впевнено сказати, так, можемо. Ми дуже раді будемо бачити жінок в нашому пологовому відділенні і надати їм максимальний комфорт не тільки і максимальний догляд в пологах, як пологи, але максимальний комфорт без болю. Спеціальних показів немає. Є, перше за все, бажання жінки. Єдине, що все-таки остаточне рішення і остаточне рішення стосовно, чи можливо це проводить лікар-анестезіолог, який забезпечує цю процедуру. Звичайно, кожна жінка має право народжувати зі знеболенням. Це було комфортно для жінки, для дитини. Жінка відчуває перейми, але її не болить. Вона відчуває, що щось відбувається, але це без болю. Дози анестетика невисокі. Це дозволяє контролювати саме знеболення, конкретно аналгезію. Ми не виключаємо рухи пацієнтки, пацієнтка може ходити. Ми не виключаємо тактильну чутливість. Вона відчуває саме перейми відчуваються, що вони є, що щось відбувається, щось напружується, але забираємо, це називається аналгезія, забираємо біль. Не впливає на післяпологовий період, це ніяк не впливає, забирається катетер, анестетик перестає діяти, все відбувається як завжди. Чоловіки завжди дуже бережно відносяться до своїх жінок. Він буде бачити, що жінці комфортно, що жінці не болить, і він буде це сприймати зовсім інакше пологи, як дехто сприймав до цього часу.